Традиційне нагородження талановитих дітей Таращанщини, переможців районних, обласних, міжнародних, всеукраїнських, учнівських змагань, конкурсів, виставок, олімпіад, фестивалів, манівських робіт провели на базі міської гімназії «Ерудит». Це було підсумкове свято фестивалю «Таланти твої Таращанщину», яке відкрили піснею учасниці фольклорного ансамблю «Вишиванка». Там, де є калина і міцна родина, де черешня мами світить, мов зоря, там живе і досі від Десни до Росі, у блакит піднявши храми київська земля. І не раз батиї руйнували Київ, із руїн ставала, сіяла поля, помагав Всевишній і молитва, і пісня, і козацький рід єднала київська земля. Країни незрівнявий краю, ніжним переливом солов'я, піснею намисто монограю, вірщину рідну знаю я. Сцена актової зали ліцею стала зірковим майданчиком, на якому кожна зірочка неповторна, яскрава, талановита. Грамоти різних рівнів вручали переможцям представники місцевої влади і почесні гості. Вітав талановитих, творчих, креативних дітей Таращанщини голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець, який разом із начальником відділу освіти Тетяною Якубовською провів церемонію нагородження переможців районного фестивалю «Таланти твої Таращанщини». Благодійник вручав юним зірочкам грамоти і премії благодійного фонду та брендові подарунки. Кожній дитині, яка виходила на сцену, Олександр Борисович зичив подальших успіхів, натхнення, невпинного розвитку. Він дякував талантам за наполегливість у досягненні таких високих результатів. А звертаючись до всіх, зазначив, таланти Таращанщини прославляють не лише свій район, Київщину, а й Україну. Діти, ви сьогодні як ті маленькі зірочки, які прославляють сьогодні не тільки Таращанську землю, не тільки нашу Київщину, а в цілому нашу неньку Україну. Ви продовжуєте, діти, примножувати в цілому багатство українського народу. І ми сьогодні, дорослі, пишаємося вашими здобутками, вашими успіхами, вашими талантами. Сьогодні живуть ті творчі колективи, які сьогодні представлені не тільки от безпосередньо в цьому залі, а в цілому в Таращанському районі. Ви знаєте, шановні діти, я хочу вам побажати, щоб ваш талант розквіт, щоб він приніс вам гарні і позитивні плоди у майбутньому. Я хочу сказати, що талант – це не просто дар Божий, це в першу чергу праця. То хочу побажати, щоб ви були працьовитими. Талант – це в першу чергу віра в себе, віра у свої сили. То хочу, щоб ви вірили у ті починання, які сьогодні зароджуються у ваших справах. У кожного є своя зоряна дорога, розповідали мовою пісні діти. Вона єднає серця, веде до здійснення мрій і задумів. Це дорога життя. Кожної долі свої дороги, з них там нікуди в житті не звернуть. Кожної долі свої пороги, радість і смуток крікою пливуть. Єдина у щасті, єдина у горі, дорога, що зветься так просто в життя, тільки вона єднає серця, вічна дорога життя. А наша зоряна дорога, наша доля, вона одна для всіх, єдина Божа воля, вона одна для нас радість і тривога, зоряна дорога. А наша зоряна дорога, наша доля, вона одна для всіх, єдина Божа воля.
таланти Таращанщини вже крокують своєю зоряною дорогою і заявляють про себе всерйоз. Продовжує Олександр Борисович нагородження талановитої юні переможців міжнародних всеукраїнських учнівських змагань, конкурсів та виставок. Урочисто святкове нагородження перепліталося з художніми виступами, які знову і знову були красномовним свідченням того, що Таращанщина плекає великі таланти. А поряд завжди є люди, як зазначили ведучі, з ясним сонечком в душі, які завжди готові підтримати і допомогти. Завершили урочистості нагородження спільним фото.
А свято дитинства продовжили в місцевому парку, де на дітей очікували безліч сюрпризів.